Власне, це, якщо говорити простими словами, це очі сучасної війни нашого війська. На Сєпарській. Не знав, що там мінне поле. Ні, там все більш-менш в плані того, що М-ку та ГРОХ і зірка. Тобто завдяки дрону проводиться і розвідка, і спостереження, і виявлення противника, і супровід штурмових груп, і, власне, ураження саморобними вибуховими боєприпасами. Жучок, як ви заїжджаєте? Що? На М-ку заїжджаєте? Ні. Чим саме важливий дрон? Ну, власне, наприклад, елементарна річ – це коригування артилерії. Ми виявили, наприклад, що там, за 2 кілометри від наших позицій з'явився танк. І, скажімо так, до цього, до появи дронів у нас, цим займалися такі люди, як гусолісти, топогеодезісти. Тобто на якомусь схилі стояли здоровенними артилерійськими біноклями на триногах, видивляються, дають дирекційні кути, вносять поправки, таке інше. Зараз завдяки дрону людина, офіцер, який керує артилерією, веде вогонь, може в прямому ефірі бачити ціль, реагувати вогонь артилерії по ній. Можна трішечки вперед і сюди. Повертися в руках. Подивись на нього. Пристав настроєний там, я не пам'ятаю, на 150, на 200. Це великий шматок роботи. І дронщик має знати все. Починаючи від того, як максимально збільшити радіус дії свого апарату, закінчуючи тим, як, наприклад, в полі з нуля зробити собі позицію, щоб з неї працювати і, власне, літати. І це вплоть до того, що вирити собі окоп, замаскувати це все і виставити. Тобто... Цілиться, каже, по готовності постріл! Відпрацьовує. І уходить. Оце куди ми там? Клацали, клацали, блядь, а там оказалась, сука, граната, блядь. Давай ще одну. Уроки погодять.